Хмельницької автостанції номер 3 в село Скарженці поїде пасажирка приміського автобусу Олена. Жінка каже, вартість за проїзд підняли. Було 13, а зараз 15 гривень. Так як нам, пенсіонерам, то дуже тяжко їздити. Ну і може і молодим там тяжко, хто малу зарплату получає, а я ж багато не працюючий. Пасажир цього ж автобусу Валерій Гвоздіков каже, до підняття тарифів ставиться з розумінням. Звісно, нормально. Звичайно, нормально. Ну, якщо скажуть 100 гривень, то це вже ненормально буде. Водіям їм не вигідно їздити. Якщо на дизелі, наприклад, то він за 15 людей виправдає собі рейс? Звичайно, не виправдано. Будь-якому водію не вигідно було б. Водій цього ж автобусу відмовився представитись та прокоментував так. Підняли вартість за проїзд. Наскільки підняли? Як? Ніхто нічого не піднімав, ви що? Водій автобусу Василь Фурман каже, нині через карантинні обмеження возити пасажирів до сіл та містечок навколо Хмельницького стало невигідно. Та підіймати вартість проїзду вважає недоречним. Люди два місяці без зарплати, про яке могло би бути добре? Не треба Конечно, підіймати. Я ж читаю так, а я що знаю, як хазяї рішаю. Багато пасажирів? Чи от ви їздите? Взагалі нема. Їздимо тільки на заправку, їлі заробляємо. Касирка Хмельницького автовокзалу номер 3 Людмила Гуцелюк розповідає, не на усіх рейсах збільшили тариф на проїзд. До Скарженець скільки коштує квиток? 15,70. Не подорожчали. До карантину був 14,50. Ну, не на всі рейси подорожчали. Не на всі. Та там, в принципі, боже, що ж там подорожчало? Там набагато, на 50 копійок, 70, 80. Я от позавчора працювала, то було менше людей. Сьогодні трошки більше було. А якщо порівняти до карантину, то зараз? О, то, звісно, 600-700 гривень у нас було чоловіка, зараз 172. Заступниця директора ТОВ «Хмельницький таксі» Валентина Мороз розповіла про причину підняття тарифу. Згідно закону про карантин, має можливість возити тільки сидячих. Водії виручки взагалі на підприємство зовсім не здають, ноль. Через те, що вони тільки мають кошти на заправку і беруть собі зарплату. На приміських маршрутах зробили розрахунок і піднімаємо тариф на 2 гривні. Не набагато, але хоча б на 2 гривні все-таки буде якийсь прибуток для підприємства. Голова Хмельницької районної державної адміністрації Артем Багінський каже, про підняття тарифів на приміських маршрутах знає. Розцінює одночасне збільшення вартості проїзду як змову перевізників. Перевізники не зверталися до Хмельницької районної державної адміністрації з проханням чи з дозволом, чи з порадою, яким чином їм підняти тариф для перевезення. Але у нас є інформація, що всі перевізники підняли такий тариф на 2 гривні. Такі дії можуть мати ознаки антиконкурентних узгоджених дій. І з цього приводу розглядається можливість звернутися до органів антимонопольного комітету. Артем Багінський додає. Питання не досить однозначне, поясню чому. Тому що так, дійсно, пасажирів менше, але і вартість пального також у нас менша, порівняно як ніби як і до карантину. Тому мені здається, що ці питання, ну, що вони одне одному має компенсувати. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.